терпець, якось саме склад фіналістів. Скажу вам, що загалом змагалось 8. Ті фаворит тут, звісно, Вікторія Ілюшина, але ми бачимо. Луцька Шай, заручна перемога. Вікторія Ілюшина перемагає Волгоїду. Бліцкриг для Вікторії Ілюшиної. Вона... Бачите, ніяк арбітру не вдається, як то кажуть, навести 100% дисципліну. Ну, от бачите, Македонський тримається, тримається. Ну, поїхали, як то кажуть, і досить швидко впорався з македонським. Олександр Красокін. Як бачимо, не вистачило македонського на затяжну сутичку і... Чинський та Олександр Заєць. Отже, Олександр Заєць. Сергій Точинський на Нобелі. Точинський доводить свою перевагу над суперниками і здобуває кубок Львова. Наступного 80. Бодай на половину того, що було на ліву руку. Ну-ну-ну, бачимо розрив. Метал ламається в деяких ситуаціях. Ну і... здобуває перемогу. І продовжує Дмитро Мельник! 73 кілограмів! 100 кілограмів! Ігора Пасєка! Головний приз їде до учнів одного тренера. Ну що, друзі, боротьба продовжується так само і для Ігоря Пасєки. Здобуває перемогу. І таким чином Пасєка і Петренко обміняли. Хмельницький проти Тернополя. Треба хірургічно добрати. Бачимо поки що арбітер. Ніхто не повинен мати переваги до початку сутички. Ну, з
знову така затята боротьба, і хто кого перетисне, хто кого дотисне, і... Бачимо, Чернявський здобуває перемогу і стає володарем відкритого Кубка Львова. Місто Одеса. Не. Олег Жок, як ви вже чули від Ігоря Мазуренка, бореться лише на ліву руку. Це був перемогу, дуже легко він здолав свого суперника, як кажуть, без варіантів для Петра. Визначилися. Наразі у нас немає ще протоколу. Так, сейчас будем ждать абсолютку. Ждем видео скоро на канале, совершенно скоро. Ставьте лайк, подписывайтесь. Будет 100 лайков, сразу другое видео. Давай.